Сьогодні поговоримо, як в Україні порушуються права і свободи людей. По-перше, викрадення людей. По-друге, катування їх в РТЦК під назвою Аушвіц, суворий режим. Хто до цього призвів і що з цим робити? Потрібно відкривати кримінальні справи на представників ЗСУ, які катують людей, викрадають їх, утримують незаконно, позбавляють волі, відправляють непідготовлених помирати. Також потрібно відкривати кримінальні справи на командирів Збройних сил за те, що вони надають і видають свої бойові розпорядження, накази без фінансового забезпечення, за те, що вони крадуть гроші, за те, що вони від сержанта до офіцера і генерала знущаються над цивільними, а також над новобранцями і розстрілюють їх в окопах. Є багато свідків цих злочинів, а також їх незаконно утримують в концтаборах під виглядом безвісти зниклих. Саме це роблять представники ЗСУ. Не діють по справу колишніх людей. І потім мають ще наглість казати, що вони захисники вітчизни. Звичайно, це не захисники, це гірше, ніж нацисти та фашисти. Ті, хто так робить. І ті, хто каже, що це дискредитація Збройних сил, Збройні сили себе давно дискредитували самі своїм відношенням до цивільних і новобранців. Через своє свинське ставлення до людей. Тому нема бажаючих іти за вас помирати. Ще раз наполягаю, нагадую, що за вас бажаючих більше нема помирати. Нема ані фінансового забезпечення, ані боєкомплекту, нема нічого. І ще кажуть, що хтось комусь щось винен. Ні хтось нікому нічого не винен. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що робити далі, коли ви закінчитесь. У нас є стратегія, що робити далі. У вас немає. Ви навіть не змогли за більше ніж 2 роки відбити територію України. Це стосується бійців Збройних сил України, які не можуть наступати, які не можуть досягти успіхів на фронті. Чому? Тому що не знають військової стратегії, тому що не знають, як правильно воювати. Такі, як я, знаю, як це робити. Ви не знаєте, як це робити. Так, я цивільний, я знаю, як правильно вести фронт, що потрібно робити. Генерали-м'ясники просто вбивають солдат. Це роблять і сержанти, це роблять і офіцери. Тому бажаючих нема помирати за вас. Тому такі великі втрати Збройних сил України через недолуге командування, яке не вміє навіть керувати, яке купило своїм посвідчення офіцерів, генералів за гроші. А військовий досвід, який нібито в них є, не компенсується нічим. Вони погані дуже стратеги. Я вам так кажу, що я і Корчинський краще будуть керувати фронтом, ніж ті бійці ЗСУ, які на посадах керують цілою структурою в армії під назвою Генеральний штаб. Ну, не вміють вони керувати, нема жодного забезпечення. Підказують, щоб перемогти Росію, потрібно просто випускати більше ПТРК з Києва. І ракет до них. Де ці ПТРК? Нема ракет, нема нічого, нема дронів, нема вироблення патронів, нема вироблення зброї, нічого немає. Це вкрадено до нас і не нам. Але йди воюй, бери кредит, який тобі не дасть жодна кредитна організація, скажімо, на 500 тисяч гривень, щоб нормально воювати. Ну, не дають таку
зараз суму до війни давали українцям, зараз надають у зв'язку з форс-мажором, воєнним станом, не дають таку суму. Кожному потрібна саме така сума, щоб відбити російську агресію кожному новобранцю. Це включає комплект одягу, більше ніж 3 комплекти одягу, амуніція, медичне страхування, немає медичного страхування, немає обіцяних компенсацій сім'ям загиблих 15 мільйонів. Записують їх дезертирами або зниклими безвісти, або відкривають кримінальні справи за державну зраду батьківщини, щоб не платити компенсації, так і живемо в країні абсурду. Тому я консультую військових щодо їх прав і свобод людини і громадянина стосовно протиправних посягань їхнього військового керівництва. Завдяки мені врятовано більше ніж 1000 військових, тому що вони до мене зверталися стосовно і звертаються досі щодо захисту своїх прав і свобод людини і громадянина, відкривають кримінальні справи на своїх командирів, які порушують ці права і свободи. Чому вони порушують? Тому що вони роблять все, щоб всі йшли як м'ясо на фронт, на передову без забезпечення. Нема забезпечення, нема виконання наказу. Якщо вам кажуть, йди на фронт, а немає забезпечення, це стаття 60 Конституції України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази. За видання явно злочинного наказу настає кримінальна відповідальність згідно із законом. Тому ми так погано живемо. Тому бійцям ЗСУ, які потерпають і далі від своїх командирів, рекомендую далі до мене звертатися. Разом будемо складати кримінальні справи в ДБР, в Офіс Генерального прокурора на цих негідників. Саме на цих негідників. І саджувати їх разом. Стоп корупції, стоп контрабанда, стоп розкрадання країни. І ще раз нагадую представникам Збройних сил України. Те, що ви зараз робите по областям, може призвести до громадського конфлікту. Не накаляйте обстановку. Схаменіться і зупиніться. Зупиніть примусову мобілізацію. Змініть підходи до мобілізації. Заохочуйте людей. Відмініть нарешті закон 8721. Послабте закони в кримінальних кодексах щодо дезертирства. Я наполягаю. А також декриміналізуйте дезертирство не злісно непокору, адміністративним штрафом не більше, ніж 5 тисяч гривень. Крапка. Навіщо людей саджати, якщо вони можуть бути ефективними на фронті? Люди потребують, які знаходяться на фронті, ще раз, психологічної реабілітації декілька місяців. Також вони потребують боєприпасів, які ви не забезпечуєте. Не забезпечує сама країна, яка вже ліквідована. Тому бійці ЗСУ не розуміють, за що вони воюють. За ту тиранію, яку влаштував зараз Зеленський та вибудовував? Ні, ми не дамо вам це вибудовувати. Тому припиняйте по областям шастити по квартирам, роздавати повістки. І змінюйте підходи до мобілізації. Це моя порада як юрист. І перестаньте викрадати людей з вулиць, катувати їх в РТЦК. І переходьте вже на контракт. До речі, рекомендую прибрати смарт-мобілізацію. По-друге, змінити підходи до мобілізації і відношення до солдат і новобранців. І припинити нарешті радянщину в армії. Дійте строго по статуту. Не допускайте неуставні відносини в армії. Вже нарешті в 21 столітті. Скільки можна це терпіти? Якщо ви не розумієте, будуть кримінальні справи на вас за те, що ви порушуєте закони України. Ще раз нагадую і наполягаю, що потрібно відміняти
так звану мобілізацію, як в такому форматі, яка вона існує. Якщо ви хочете проводити мобілізацію, вона повинна бути згідно наказу номер 490. Все, за контрактом, крапка. Забезпечте цей контракт, забезпечте амуніцію, зброєю. Вже виробляєте на кінець, ПТРК з Київ і системи ПТРК, ракети до ПТРК. І так швидко перемогти Росію можна. Хоч завтра вийти на кордони 91-го року. Я вам діло кажу, прислухайтесь до моїх порад. І, до речі, в мене є дуже велике питання до Генштабу України. Чому досі дрони Збройних сил України не нанесли удари по Енергодару, де атомна станція? Просто вдарити, що не можна дронами, граната не підірве атомну станцію, а підірве військову техніку Росії. Не буде пошкоджена обшивка. Що не можна вже вдарити? Я вас питаю, чому ви не можете вдарити по позиціям ворога? Чи вам показати, як потрібно воювати? Чому досі не знищені позиції ворога, які обстрілювали Херсон? Я вас питаю, нешановний генеральний штаб, чому досі не знищені штаби ворога на Донбасі? Чому не знищені штаби ворога на Харківському напрямку? Чому не знищені штаби ворога біля Авдіївки? Чому вони не знищені? Де ПТРК з Київ і ракети до нього? Де ПТРК масово? Чому ви не виробляєте ракети? Можна ж перемогти хоч за місяць. Але ж ви не хочете цього робити. Ви посилаєте солдат на м'ясо. Досить це робити. Або ви перемагаєте, або що? Що ви хочете цим довести? Смерті лише наші? Ні, ми вам це не дозволимо. Або змінювати підходи до мобілізації. Або ми вас будемо судити. Це стосується генералів і вищого офіцерства. Всіх до єдиного будемо судити. За те, що ви зробили з нами, з країною, з правами людини. Ну, обов'язково переможемо Росію. Але не так, як ви хочете. Ми не дамо загинути. 8 мільйонів чоловіків ми не дамо їм загинути. Через вашу надбавість злочину. Саме через вашу надбавість. Тому змінюйте підходи до мобілізації. Відміняйте призов за мобілізацію. Лише за контракт. Залучайте. Де, якщо ви бажаєте. Але надавайте медичне страхування. Відсутність катування. І нелюдського ставлення. Потрібно це припиняти. Також потрібно арештувати вже нарешті Зеленського і всю ставку Верховного Головнокомандувача як військових злочинців і як поборників диктатури. Потрібно публічно їх судити. Тому закликаю українських парламентарів провести імпічмент президенту Зеленського, відсторонити нинішнє керівництво Верховної Ради України і почати і розпочати цей процес. Арештів, нарешті, я звертаюся до Верховної Ради, потрібно нарешті зупиняти війну, арештувати Зеленського, його кліку, арештувати Стефанчука. Я звертаюся також до Порошенко і Турчина, що настав час просто боїтесь це зробити, як в 14-му році. В 14-му році не боялися, а тепер боїтесь. Тому я закликаю парламентарів, хоч вони мені не подобаються, і кожному не подобаються українцю, потрібно відстороняти нинішню владу від влади. Ще раз повторю, відстороняти. По-друге, змінювати формат влади. Прибирати посаду президента України, тому що вона нам не потрібна. Повноваження президента
розподілити між парламентом і прем'єр-міністром, щоб не було диктатури, і заборонити одній партії мати більшість, щоб не допускати таку диктатуру, а також передбачити контроль за тим, щоб можна було відкликати кожного парламентаря. Тому я закликаю українських нардепів відмінити всі тоталітарні закони. Якщо ви це не зробите, вас будуть судити за всі тоталітарні закони. Я звертаюсь до нардепів. Якщо ви проігноруєте, то ви будете сидіти разом з Зеленським рано чи пізно, як з усім генштабом у в'язниці пожиттєво за порушення прав і свобод людини і громадянина, за порушення міжнародних конвенцій. Ще раз нагадую, що те, що робить режим Зеленського, це порушення прав людини. Це концтабір Аушвіц, повний Аушвіц. Не є допустимо викрадення людей. Не є допустимо катування в ТЦК без її жінки. Мобілізація не означає примус. Мобілізація не означає катування. Мобілізація не означає списки мобілізованих. Мобілізація не означає єдиний реєстр військовозобов'язаних. Термін військовозобов'язаний повинен бути відкинутий. І списки, і реєстр цей повинен бути відкинутий. І якщо ми, демократія, демократичне суспільство, потрібно створювати нову армію, я пропоную себе замість ЗСУ створити українську націоналістичну армію мого імені під моїм керівництвом на контракт в якості добровольців. Добровольців ми наберемо, що в Україні, що за кордоном. І знайдемо навіть гроші на фінансування такої армії. Я пропоную себе замість силових структур республіки. Ліквідацію всіх силових структур, судів. Вони нам не потрібні, ці дармоїди. Не вміють відпрацювати. Усіх у відставку і все. Крапка. Тому так і відбувається. Зеленському потрібно оголошувати імпічмент. Це диктатор. І це може зробити український парламент вже зараз і дати сигнал Заходу, що корупціонерів в парламенті потрібно вже саджати. Відстороняти від влади на законних підставах президента, голови парламенту, його заступників потрібно відстороняти вже зараз. А також без угу, також. Третьякову та інше. Колю Котлету. Ну, ви знаєте, про кого я кажу. Тому потрібно дуже великі зміни. Але парламент зараз досі не готовий. Я розказав, як перемогти Росію. Пускайте більше ПТРК. ПТРК може зупинити супротивник дуже швидко. І не потрібно дуже великих жертв і м'яса. Чому ви не випускаєте ПТРК з Ків, Стугна? Потрібно ще розібратися слідчим органом стосовно цього. Які найефективні, але вони не будуть розбиратися, чому знищені всі виробництва. Ще раз наполягає, що ми близько переможемо Російську Федерацію. І ЗСУ або без ЗСУ. Крапочка. І всі, хто винен в підриві обороноздатності України, будуть відповідати. Саме відповідати по законам військового часу. Отримують пожиттєві терміни. Від президента до його кліки, до парламентарів і всіх корупціонерів. Незалежно від їх зв'язків, статусу та адвокатів. Обов'язково всіх цих негідників переможемо. І посадимо у в'язницю. Гроші, адвокати, зв'язки не допоможуть. І дзвінки від ФСБ РФ і Путіна. Тому єднаємося навколо мене. Друге. Пропоную юристам долучатися, створити правозахисну організацію. Об'єднану правозахисну організацію, якщо ви зацікавлені в цьому. Хоча я бачу вашу пасивність із цього. Ви не хочете захищати разом права і свободи людини, на превеликий жаль.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми ТЦК, СП, військового права коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності запитань та вирішення ваших проблем з ТЦК та СП. Коли не будуть працювати норми права ТЦК та СП вирішення питань, 700 гривень за юридичну консультацію та юридичну допомогу, в залежності від складності ваших проблем. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень, заповнення порослого заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу з кримінальних справ коштує від 300 до 100 доларів. Також ви можете в мене замовити витяг з ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую, як вести бізнес, а також вести автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Консультація з цих питань. Підпишись обов'язково на мій YouTube, Instagram, TikTok канал, Telegram канали, також мій Twitter аккаунт. Роби лайки, репости цього відео. Жми кнопку спонсорства в описі до цього відео та становись спонсорством. Я єдина надія України на майбутнє. Без мене не буде майбутнього України. Я захищаю права і свободи людини і громадянина стосовно порушення прав і свобод, які вчиняє злочинний режим зараз. Обов'язково підпишись, роби лайк і репост. Доб'ємо 10 тисяч разом. Разом ми з силою українців. Також на цьому каналі висвітлюються порушення прав людини, а також прав і свобод, людини і громадянина. У своєму інстаграм-каналі та телеграм-каналі я викладаю ролики стосовно порушення прав і свобод людини і громадянина. Обов'язково на них підпишись, як і на мій TikTok канал та інші соцмережі. Підпишись обов'язково, щоб бути в курсі подій, які відбуваються в Україні і у світі. Також я надаю незалежну юридичну оцінку законам, правовим актам, які є на сьогодні. Я консультую з будь-яких норм прав цивільного, господарського, земельного, кримінального, сімейного та інших норм прав. Звертайся на мою електронну адресу academic.lawyer@gmail.me.